Депутат Жашківської міської ради, генеральний директор товариства «Жашківська кінно-спортивна школа» Микола Васильович Миколюк щиро вітає з Воскресінням Христовим усіх жителів Литвинівки, Тихого хутора, Охматова, Тетерівки, Сорокотяги, Жашкова та загалом усієї Жашківської об'єднаної територіальної громади. У День Великодня ми хоч трохи змінюємось на краще. Складності та суперечності відходять на другий план, поступаючись місцем найсвітлішим людським почуттям – вірі, надії та любові. У цей день ми згадуємо про те, як важливо розуміти та підтримувати один одного, бути чесними та справедливими. Незалежно від того, віримо ми чи ні, багаті ми чи бідні, молоді чи вже у віці, Великдень об'єднує всіх нас. Тож давайте пам'ятати про те, що ми, українці, єдині, що ми вміємо робити добрі справи, бути терплячими і чуйними. Миру в Україні, добра, щастя та любові вам і вашим родинам. Нехай береже вас Господь! Христос Воскрес! Воістину Воскрес!